У Львові триває масштабна реконструкція вулиці Степана Бандери протяжністю 1 кілометр. Ремонтні роботи зосереджені одразу на кількох ділянках. Так, на перехресті вулиць Степана Бандери та Антоновича відбувається монтаж трамвайних плит. А на перетині із вулицею Героїв УПА добігають кінця роботи з влаштування колектора. На сьогоднішній день практично закінчені всі роботи по влаштуванню колектора. Це основна, найважча робота була на нашому об'єкті – це колектор. Водопровід замінений, замінені всі інженерні мережі, змонтовано зовнішнє освітлення на ділянці дороги, яка вже відкрита в рух. Нині для проїзду приватного автомобільного транспорту відкрили перехрестя вулиць Степана Бандери, Федьковича, Шептицьких. Зараз тут встановлюють контактну мережу для проїзду тролейбусів номер 32 та 22. Вони почнуть курсувати вже від суботи. Також капітальна реконструкція Бандери передбачає оновлення трамвайної колії, яка виходить на Городоцьку. Тож найближчим часом найдовшу вулицю закриють для руху транспорту. Що стосується тролейбусів, об'їзна буде тут, по цій ділянці, громадський транспорт буде задіяна тут ділянка і буде задіяна ділянка по Антоновича. Тобто є незручності, будуть частково незручності по цій ділянці, тому ми хочемо час, який буде закрита ця вулиця, саме Городоцька, мінімізувати. Повністю завершити реконструкцію вулиці Степана Бандери планують до кінця цього року. Загальна вартість робіт – майже 210 мільйонів гривень. Концепт вулиці – вулиця для всіх, і для пішоходів, і для велосипедистів, і для автомобілістів, і для громадського транспорту. Основне покриття, дорожнє покриття – це бруківка. Бруківку ви бачите, вже вона у нас під ногами. Велодоріжки будуть асфальтовані, лоти будуть з бруківки, паркувальні лоти. Паркувальних лотів буде 75. Зараз місто розпочинає активну роботу з проєктування доріг, які ремонтуватимуть наступного року. Маємо таке оптимістичне бажання братися за Суботівську. Це з'єднання між Рясне і Левандівкою. Ну і, звичайно, Грінченка, Мазепи. І плюс хочемо до кінця року вийти на максимум по проєкту по вулиці Замарсинівській. Водночас цьогоріч, окрім Городоцької, жодних вулиць перекривати вже не планують. Юлія Малеєва, Максим Ощіпко, «Правда тут, Львів».